Олексій Савченко йде у відставку. В Миколаєві ліквідують обласну інфекційну лікарню. Доброго ранку, в ефірі ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Голова облдержадміністрації Миколаївської області Олексій Савченко повідомив про свою відставку. Інформацію про це Олексій Савченко розмістив у своєму відеозверненні. Під час засідання Кабміну ухвалили рішення щодо звільнення з посад 13 голів ОДА. Друзі, я вас вітаю. Сьогодні уряд прийняв рішення про мою відставку. Ми сьогодні подаємо президенту на звільнення ряд голів обласних державних адміністрацій. І очікуємо на те, що спільно адміністрація президента, спільно з секретарем Кабінету міністрів України, з Кабінетом міністрів, опрацює механізми відбору нових претендентів на посади голів обласних державних адміністрацій, для того, щоб ми спрацювали достатньо оперативно. Тому що в областях мають бути управлінці, які відповідним чином несуть відповідальність за регіон в межах своїх повноважень. І тому дуже важливо, оскільки закон передбачає, що тут є поєднана процедура погодження урядом і призначення президентом, тут ми якомога швидко проведемо всю підготовчу роботу. Відповідні доручення секретаря Кабінету міністрів і міністру Кабінету міністрів я надав з цього приводу, щоб ця робота була проведена дуже швидко і ефективно. Дякую. За інформацією інтернет-видання «Українська правда», звільняють голів Львівської, Донецької, Закарпатської, Запорізької, Івано-Франківської, Київської, Кіровоградської, Волинської, Миколаївської, Сумської, Тернопільської, Хмельницької та Чернівської обласних держадміністрацій. Нагадаємо, 22 квітня голова облдержадміністрації Миколаївської області Олексій Савченко вже повідомляв про те, що написав заяву про звільнення. Заступниця начальника управління охорони здоров'я Оксана Чорненко заявила про намір створити на базі Миколаївської обласної інфекційної лікарні центр лікування інфекційних захворювань. При цьому дитяча обласна інфекційна лікарня буде ліквідована. Про це стало відомо під час засідання постійної комісії з питань соціальної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства, розвитку зон відпочинку і туризму. Світлана Федорова працює в Миколаївській обласній лікарні 20 років, з них 3 роки керівницею. Жінка виступає за реорганізацію двох лікарень. Каже, що всі інфекції мають лікувати в одному місці. Сьогодні ми йдемо шляхом реорганізації наших двох закладів – дитячої інфекційної та дорослої інфекційної – в один потужний такий центр інфекційних хвороб. Це буде і простіше процедурою отримання, можливо, допомоги, фінансування. Це все буде йти на один центр. Любова Ліфанова, завідувачка кишечного відділення дитячої інфекційної лікарні, працює з 1995 року. Жінка каже, за 20 років можна було побудувати нову будівлю. На даному етапі або тимчасово, поки будується на території дорослої лікарні ця будівля, виділити, знайти якесь пристосування або хоча б зробити окремо повноцінне кишкове відділення. Заступниця начальника департаменту управління охорони здоров'я Миколаївської державної адміністрації Оксана Черненко каже, що за результатами експертизи будівля дитячої лікарні аварійна. Управління охорони здоров'я пропонує створити в Миколаєві єдиний інфекційний центр, в якому надаватимуть допомогу і дорослим, і дітям. Інфекційний центр буде розрахований на 150 місць. Вона визначена, віднесена до 4-ї категорії, і стан будівлі в цілому визначений як аварійний. Ми також вивчили досвід роботи інших областей і з'ясувалося, що в більшості областей взагалі відсутні дитячі обласні інфекційні лікарні. Допомога з цим профілем дітям надається або в окремих відділеннях обласних дитячих лікарень, або в загальних інфекційних лікарень. У Сергія Білокурова, юриста обласної ради, були зауваження щодо проекту рішення реорганізації закладів. В результаті перетворення шляхом злиття діяльність одного з закладів охорони здоров'я припиняється. І на даний час ніхто не відміняв Конституцію України, яка забороняє скорочення мережі закладів охорони здоров'я. Крім того, Кримінальним кодексом України передбачена відповідальність посадових осіб за скорочення мережі закладів охорони здоров'я.
Одним з доповідачів щодо інфекційної лікарні мав бути заступник губернатора Олександр Трайтлі. Але він не прийшов, що не сподобалось членам депутатської комісії. Мусії мені і Шурма пропонували зробити організацію, ніхто мене не слухав. Як от зараз, Кушнір не приходив, і зараз не прийшов, Трайтлі не приходить. Після дискусії члени депутатської комісії підтримали питання про створення єдиного центру лікування інфекційних хвороб. Це питання буде винесено на сесію Миколаївської обласної ради. Ніна Булах, Олександр Попов, новини ЮА Миколаїв. Нагадаємо, дитячу інфекційну лікарню вирішив закрити через аварійність будівлі. В облздраві повідомили, що з лікарні перевели 29 пацієнтів до інших лікарень міста разом з лікарями. Після цього 5 квітня персонал Миколаївської дитячої інфекційної лікарні вийшов на мітинг під облдержадміністрацію, побоюючись втратити роботу. Наступний випуск новин вже о 8:00. До зустрічі за півгодини. А я передаю слово студії «Нового дня» ведучим Артему Албу та Тетяні Макушеві. Тож не перемикайтесь.